Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. На розгляд уряду підприємства республіки продовжують надавати свої інвестиційні проекти. «Купуй Придністровське» – виставка-ярмарок продукції місцевих виробників пройде 27 травня у столичному парку «Перемога». Обмін культурним досвідом колектив української пісні «Стожари» із Григоріополя дав виступ в українському селі Тарасівка. Президент за здоровий спосіб життя. Веслова регата з академічного веслування пройшла сьогодні у Придністров'ї. У захоплюючій водній гонці від Бендерської веслувальної бази «Чайка» до дитячого оздоровчого табору «Юність» взяло участь близько 70 осіб. Це спортсмени різних вікових груп, в основному ветерани веслувального руху. У їх числі і президент ПМР Вадим Красносельський. Шановні друзі, я думаю, що у ПМР велике майбутнє. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що знаю, який народ проживає в нашій державі. Народ, який любить свою батьківщину, свою історію і, звичайно ж, здоровий спосіб життя. Зі святом вас! Тут ніхто не ставив рекордів. Спортсмени збираються разом, щоб випробувати свої сили і просто поспілкуватися. Дистанція для веслярів – 12 кілометрів. Долали її всі учасники відразу – у вісімках, четвірках, човні «Дракон» і на байдарках. На фініші ветерани веслувального спорту передали естафету початківцям-спортсменам. Регата із веслувального виду спорту в новому форматі відбулася на черзі фестивалів з інших видів спорту. Здоровий спосіб життя – запорука майбутнього. Сьогодні у Придністров'ї вперше відзначають День підприємця. Із професійним святом представників бізнесу привітав глава держави. Малий і середній бізнес – один із найважливіших секторів і головних резервів розвитку. Підприємці не зупиняються на досягнутому, розвивають найрізноманітніші сфери економіки і роблять свій внесок у вирішення багатьох соціальних проблем, надаючи землякам можливість працевлаштування і надійного заробітку, забезпечуючи насичення ринку товарами і послугами, поповнюючи бюджет держави, займаючись благодійною діяльністю, йдеться у привітанні. Глава держави зазначив, що свобода підприємництва, розвиток приватної ініціативи вимагають від її учасників особливої гнучкості мислення, свіжих ідей, готовності до ризику і прийняття відповідальних рішень. Придністровські підприємства продовжують представляти свої інвестиційні проекти на майданчику уряду, які потім представлятимуть в Росії. Про плани модернізації розповіли представники фабрики «Одема», заводу «Електромаш» і «Тирністром». Фабрика «Одема» – одне із відомих придністровських підприємств швейної промисловості. Сьогодні і воно потребує модернізації. Якщо вдасться отримати російські кредити, то в першу чергу тут закуплять близько 36 одиниць універсальних швейних машин і електронний розкрійник. Це дозволить додатково створити десятки робочих місць. У зв'язку з тим, що дуже серйозний підхід до якості виробів, всі нововведення, які можна втілити в управління машинами, сьогодні включають у ці швейні машини. Флагману машинобудування заводу «Електромаш» також необхідні кошти на переобладнання і для обороту, щоб придбати матеріали і сировину. У презентації програма модернізації верстатного парку, яка реалізується сьогодні власними силами. Якщо російські кошти прийдуть на завод, то програму відкоригують. Якщо говорити у натуральних величинах, то за 16 рік сумарна потужність заводу зросла на 20% у порівнянні з 15-тим. Якщо ми говоримо про прогноз 2017 року, то ми плануємо зростання не менше 20%. Необхідність у переобладнанні є і на підприємстві «Тирністром», проект модернізації якого також представили в уряді. Після того, як пропозиції 20 заявлених підприємств будуть розглянуті, презентації направлять у Російську Федерацію. В рамках акції «Купуй Придністровське» завтра, 27 травня, у столичному парку «Перемога» пройде виставка-ярмарок місцевих виробників. Її приурочили до Дня підприємця. Основне завдання – познайомити придністровців із місцевими виробниками і продукцією, що випускається ними. Тараспольчани та гості міста зможуть не тільки дізнатися, які товари виробляються у нашій республіці, але й придбати їх за цінами нижчими за ринкові. А деякі продукти навіть можна буде продегустувати.
очікується, що у заході візьмуть участь близько 60 виробників – від фермерів і промисловців до виробників сувенірів. Виставка-ярмарок триватиме із 10 ранку до 5 вечора. На відвідувачів чекає і культурна програма. Ознайомитися із ситуацією на місцях. Перед розглядом проєкту республіканського бюджету депутати Верховної Ради побували в Дубасарах, де зустрілися із колегами з міськрайради та главою держадміністрації району. За круглим столом заступник голови Верховної Ради Республіки, депутати, члени президії Дубосарської міськрайради та глава держадміністрації району. Теми розмов не тільки районного масштабу. Суттєво загострилися і зовнішні чинники. Це і продовольчі транзити, і залізничне сполучення для жителів України в Російську Федерацію. Ситуація напружена. Щодо ситуації всередині Придністров'я, вже найближчим часом буде розглянуто проекти республіканського бюджету, концепції бюджетної та податкової політики. Проясниться і ситуація на місцях. За словами глави держадміністрації, найголовніше зараз – раціональне використання грошей. Податки, кошти на ремонт житлофонду тощо. Результат вже є, каже Руслан Чабан. Деньги використовуються раціонально. Гроші виконуються раціонально. Вони намагаються купувати матеріали, а роботи виконувати своїми силами. Це вдвічі, втричі. Цього року свою роботу у повному обсязі відновила дубосарська філія швейної фабрики «Інтерцентр Люкс». Покращилася ситуація і на заводі «Букет Молдавії». У квітні цього року до бюджету району надійшло на 18% більше коштів, ніж у квітні 2016-го. Радує, що є єдність в реалізації питань. Всі вони вирішуються спільно з депутатами. Вони ставлять завдання, покращують життя людей. Ми повинні ті плани, що обіцяли людям, реалізувати. Заступник голови Верховної Ради Галина Антюфєєва зазначила, що протягом місяця парламентарі відвідають усі райони республіки. На Бендерському стадіоні «Динамо» триває реконструкція. Він повинен відповідати усім необхідним вимогам для занять спортом. Члени комісії оглянули об'єкт і ознайомилися із тим, що вже зроблено. Наш кореспондент продовжить тему. На стадіоні «Динамо» тривають відновлювальні роботи. Основні ведуться в приміщеннях під ареною стадіону. Там уже прокладені кабельні мережі. Ведеться монтаж теплотраси. Зараз вирішується питання щодо подання силової підстанції номер 269. Облік відновили, трансформаторну частину теж. Також Бендери Теплоенерго проводить роботи з улаштування опалення в будівлі, в тому числі трибун. Спортивний об'єкт повинен відповідати всім необхідним вимогам. Так вже в цьому році почнуть облаштовувати бігові доріжки, засіють газон спеціальною травою. Це зробить стадіон багатофункціональним. Ми визначили із міністерством можливу допомогу нам в рамках інертних матеріалів для влаштування основи для бетонних доріжок. Це буде великою підмогою нам для економії коштів, для того, щоб в цьому році зробити бетонну частину доріжок. Стадіон став полем для нових ідей і рішень. У майбутньому тут планують зробити волейбольний та баскетбольний майданчики. Ну а поки будівельні роботи йдуть згідно з планом і триватимуть все літо. Григоріопольський колектив «Стожари» напередодні ділився своєю творчістю із мешканцями села Тарасівка, що у Київській області. Туди українців Придністров'я запросили у гості, щоб обмінятися культурним досвідом, пісенним скарбом та ознайомити придністровських українців зі спадщиною села Тарасівка. Чим цікавий був візит до України – Оксана Крук. Прошу уклінно прийняти вельмишановного пана Петра від нас хліб. Шановних гостей з Придністров'я тарасівці зустрічають, як і годиться, з хлібом сіллю. Лунає дзвоник в історико-культурному закладі неспроста. З 40-х по 70-ті роки на цьому місці знаходилась сільська школа, але згодом велику спадщину було зруйновано. Відновити справжнє унікальне місце вирішив голова села. Допомогла йому дружина Валентина Петрівна. Це було для них справою честі, адже саме на цьому місці колись знаходилась хата священика, у якого зупинився на ніч сам Тарас Григорович Шевченко. А під час Другої світової війни тут була братська могила. 6 років колосальної роботи і ось у культурному закладі приймають гостей з різних країн. Зустрічають придністровців місцеві колективи – народний козацький фольклорний ансамбль «Горлиця» та вокальний гурт «Хутір». До речі, це випускниці тої самої старої школи. Всім учасницям за 80 років – жінки колишні однокласниці. Кажуть, у бадьорості їх тримає українська пісня. Вишневий сад, зелений сад, ти по
Для придністровців така пісенна зустріч стала справжнім скарбом, який артисти повезуть додому. У свою чергу стожари вирішили вразити тарасівців, крім українських, ще й молдавськими народними піснями. У вас така душа, ви такі гарні, дай Бог вам здоров'я. Це той самий великий момент, піднесений, дорогий сьогоднішній день. Те, як вони співали сьогодні, ну, дуже до душі. Я дуже люблю таку українську пісню, а коли співають її ще за межами нашої України, то це ще більше, як то кажуть, радує серце і душу. Тому колектив прекрасний і дуже так до душі. Багатофункціональний історико-культурний заклад – так офіційно називається «Стара школа». Адже до неї входять музична школа, музей, творчі майстерні, мистецька галерея, інформаційно-бібліотечний центр та ще багато цікавих відділень. Своїм скарбом та досвідом тарасівці ділилися із гостями із Придністров'я. З Придністров'я – це, бачу, рідні духом люди. І нам це дуже приємно, нам це дає усвідомлення того, що ми правильно працюємо, ми робимо те, що потрібно, не лише тільки нам. І якщо такі люди десь іще є, я думаю, що частинку нашого тепла вони повезуть до себе, будуть згадувати. А це і є обмін нашою енергією, нашого народу. Це дуже має велике значення. Для гостинних тарасівців приймати гостей з різних країн – звичайна справа. Зустріч з придністровцями для них була першою, але далеко не останньою. Творчу співпрацю має бути продовжено. Тепер вже мешканців Тарасівки чекають з візитом у відповідь до Придністров'я. Оксана Крук, Олександр Зубков для програми «Події». І це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!